Нарешті баскетбол. Розпочинаємо з подій, які пов'язані з МБК «Миколаїв». МБК «Миколаїв», точніше його представники, багато в чому саме завдяки вам, шановні вболівальники, були не тільки у стартовій п'ятірці команди «Легіон» та «Україна», а й у конкурсах майстерності. За Україну з перших хвилин вийшли Луценко та Онуфрієв з «Легіон» Петерсен. Проте розпочалося все з конкурсів та контестів, де всі три наші гравці були також представлені. Конкурс далекобійників. Тим, хто не в курсі, це конкурс снайперів. Якщо коротко про правила, то треба влучити якомога більше триочкових кидків з різних позицій за відведений час. Сам конкурс виграв Максим Пустозвонов, який у фіналі переміг Брюса Мейсі з Одеси. Наш Олексій Онуфрієв, який є переможцем 2018 року та рекордсменом за набраними очками, цього разу вилітив у додатковому раунді за вихід у фінал. Slam Dunk Contest або конкурс китків згори. Тут яскраво виступив наш QJ. Петерсон бомбардував кошик яскравими данками та вийшов у фінал, де, на жаль, за рішенням суддів програв Павлу Крутоусу, ще одному представнику Київбаскету. Щоправда, у фіналі QJ одну зі своїх спроб не зміг довести до завершення. Але перемога у нас все ж таки є. Її зробив Макс Луценко у конкурсі майстерності. Перший раунд Макс обігрує Брендона Рендольфа з Запоріжжя. У другому долає Айзею Вільямса з Хіміку. І ось фінал – протистояння з Мейсі. Все дуже складно, але в останню мить саме Макс влучає і перемагає. А разом з тим отримує від організаторів 25 тисяч призових. Дарує неймовірні емоції нашим вболівальникам, яких, до речі, з Миколаєва приїхало підтримати хлопців доволі багато. Сам матч – це, звісно, шоу, у якому перемогу за рахунком здобув «Легіон» 126-119. Яскраве баскетбольне дійство у Києві завершилось і треба повертатись до Суперліги. А у Суперлізі МБК зіграє вдома 6-го проти «Соколів» і 8-го лютого проти «Дніпра». Початок матчів у 19-й та 16-й. До речі, разом з командою буде готуватись і новачок. Клуб отримав підсилення у вигляді Райана Андерсона. Це американський гравець зі зростом 206 см на позицію 4-го номера. Андерсон грав за фарм-клуб «Юти Джаз» NBA, а до нас перейшов з чемпіонату Люксембургу.